Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву. Що роблять творчі у комендантську годину? У цьому влозі ми про це і дізнаємося з вами. Анна Тулєва, гурт «Творчі» і «Український дім». Дивіться далі. Розкажіть нам, що тут взагалі відбувається, бо ми до вас причимчикували майже в комендантську годину. Будемо тут сьогодні з вами знімати всю ніч. То розказуємо. Сьогодні у нас тут рейв в центрі Києва людей зі сталевими серцями. Ого, це просто вражає. Вже бачу, це сталеве серце Джефрі. Ага. Андрію, де твоє сталеве серце? В грудях. Поняла. Добре, добре. Джефрі, що, так, що треба робити для того, щоб отак от працювати і не спати цілу ніч? Треба рухатись багато. Я не танцюю. Yes. Рухатись. Треба співати, танцювати. Танцювати і мем всю ніч. І навіть. Ну. Видихати. How do you say breathe? Дихати. Дихати. Yeah. У мене так пісня моя називається «Дихати». Дихати. Як вам взагалі враження від зйомок кліпу? Ми в захваті. Атмосфера чудова. Танці неймовірні, хореографія. Mm-hmm. Захоплює мене кожен раз, коли на неї дивлюсь. Ну, я не хочу вас більше затримувати. Як то кажуть, працюємо далі, працюємо над Євробаченням, а я пішла показувати, що тут, хто всі люди, хто вам шив стільки костюмів. Ну, розберемось. Давайте. Супер-дупер. Держіться. Опа. Держіться. Працюємо. Що, як ви? Дуже добре. Мені дуже все подобається. Процес, ця локація чудова, хореограф найпрекрасніший, Сергій. І команда, звісно, всі дуже супер. Не змерзли? Ні, дуже тепленько. Потім ми підемо поїсти, це найцікавіше. Але зараз теж не дуже. Вам подобається ваш костюм? Дуже подобається. Подивіться на ці ручки. Це найцікавіше. Навіть в Андрія не такі ручки. Так, тому пусть заздріть. Не втомились? Не втомились? Ні, треба енергетикою підбудрювати і все буде добре. А з якого ви колективу? Це якийсь колектив? Ні, у вас так багато? Це нас так зібрали з закритих груп. Ми всі танцюємо іноді разом, іноді ні. Це залежить від хореографа. Ну все, танцюйте, удачі вам. Дякую. Будемо знімати далі. Будемо чекати. Я зняв їм першу роботу до відеокліпу цього, а в цей раз вже у нас нова версія цієї пісні. І вона зовсім інша, і зовсім інша та дуже велика. Робота. Ну, той кліп був крутий. Це, я так бачу, такий масштабний український дім, купа людей, такий якийсь андеграунд, як на мене. Яка ідея кліпу? Для мене це поєднання різних стилів, тому що для мене надважливо показувати українську архітектуру. І це, я думаю, будівля, яка є дуже значимою. І вся Європа, весь світ приїжджав сюди знімати відеокліпи, а наші артисти дуже мало цього роблять саме тут. Тому я вирішив, що це те місце, де яке побачить весь світ і буде дивитися на нашу неймовірну архітектуру. І по-друге, мені дуже хотілося показати в цій відеороботі талановитих, сильних,
стійких людей. Ми самі бачимо, що зараз нічна зйомка, і стільки людей прийшли для того, щоб в одному такому організмі відчувати, поєднувати свою енергію для того, щоб вийшов класний результат. І це і є для мене такою мотивацією показувати всьому світу нашу молодь стильну, сучасну, яскраву і дуже професійну. Вони цікаві артисти, в них музика, яка точно надихає, а для режисера це надважливо – музика, яка надихає. Як ви з цим всім впорались? Тут стільки людей, ми як зайшли, ми такі – ого! Я, якщо чесно, так само подумав. Я коли зайшов, бачу – ого! Ні, ну взагалі процес був дуже кайфовий, ребята дуже відповідальні. От, пісня дуже кайфова, в принципі, і задача, і тематика кліпу, воно все прям дуже так спонукало, щоб це було красиво. Як ви зібрали стільки людей? Я дуже вдячний всім моїм друзям, колегам, студентам. От, вони відгукнулися і вони просто розуміють, що це буде прикольно і це буде крутий досвід. От. А я, в свою чергу, стараюся робити все, щоб для них це було дуже кайфовий час. А тепер перекусили і музиченьки. Запрошую до забави. У нас є хліб і кетчуп. Я думаю, дуже інтересний буде влог. Тільки що принесли два бейбі-бокси. Ми просто бейбіки, тому нам носять бейбі-бокси. Але ми в них не заглядаємо, я не знаю, чи там їжа, чи що. У мене своя їжа. Ні, взагалі-то майже всі заглядають в ці бокси. Ідемо заглянемо. Саме найсміливіше. Добре. Обзор. Розпаковка. Поїхали. Пакунок маляти. Ось. Ну, це пакунок маляти, там написано. Там їжа. Скільки тобі років? Мені 18. Я думала менше. Хотіла спитати, якщо завтра в школу, то що? Я навіть на роботу завтра не йду. Боже, які в нас самостійні люди в Україні. Роботи 18 років, окей. Вони, щоб не говорити з нами, почали танцювати. Ви поняли? Така двіжуха. Яка улюблена пісня творча? Не танцюю. Дуже крута пісня. О, Боже. Тобі як танцюрист? Так, да, дуже класно. Послухайте. Bonfire. Дуже така теж танцювальна. Заспіваєш? Ні. Дуже люблю пісню Crush і Troublemaker. Дуже класні пісні. Troublemaker – це про мене. Будете вболівати за них на Євробаченні? Звісно, ну, ми ж станцюємо з ними. Дуже пісня дуже крута. Мова твого тіла вже давно розказала мені. Все, що так хотів. Мова твого тіла вже давно. І більше не треба слів. Добре знаю, коли з тобою. Все. Я ставлю лайк цьому караоке. Бачите, ми мультиталановиті. Можемо і заспівати, і станцювати, і самі себе засняти. Як ви взагалі сюди потрапили? Завдяки дуже крутим хореографам, які нас дуже підтримують і допомагають нам брати участь у всіляких різних проєктах. Нас мотивують до цього. Взагалі, місяць назад я б не могла повірити у те, що я в якомусь такому проєкті буду брати участь. Але наші хореографи найкращі, дуже дякую їм за таку можливість. А мені подобається, як ти так робиш, як з тік-тока, знаєш, що це. А ви як сюди потрапили? Я також, завдяки хореографці своєї, яка передала нам таку секретну інформацію. І в мене вже трошки танцювальна кар'єра трошки пройшла давно, але я така думаю, можливо, це мій шанс ще раз на сцені, перед камерами, будь ласочка. І я дуже вдячна, що мені дали таку можливість. Ну все, творчі дають людям шанс. Ви поняли? Так, це точно. Дякую. Будете голосувати за них на Євробаченні? Звичайно. А що, можна? Але прийдеться виїхати за кордон, ну, і проголосувати там. Все, вже купляю. Укрзалізниця. Поїхали до Барселони чи куди? А так воно все. Дякую вам дуже. Дякую. Ну що ж. На годинку вже 5:00, в мене трошки так вже закриваються очі.
І 5.00 означає лише одне, що закінчилась комендантська година, метро вже працює, ми можемо нарешті йти додому. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Підписуйтесь на Євробачення Україна, на всіх наших соцмережах. І пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск. З вами була Анна Тулєва, гурт творчий, наша велика-велика команда, яка працює над цими влогами. Ми вас любимо!